До мирного Донбасу на щорічний фестиваль «Жми на рекорд» за традицією запросили представників дитячих та молодіжних ЗМІ. Понад 100 юних журналістів приїхали до Святогірська здобувати нові знання й уміння у медійній сфері. 22 команди змагалися за звання найкращих. Результати учасників оцінювали в два етапи – домашнє завдання та бліц-конкурс. Люди сюди бояться їхати, і оргкомітет був змушений зробити рамки фестивалю такими більш відкритими і не так прискіпливо, може, як раніше, відбирати учасників і давали змогу цього року прийняти участь всім бажаючим. География фестиваля стала намного шире. К нам присоединились Полтава, Николаев, Херсон, Харьков. И мы этому очень рады. Конечно же, для участников приготовлены небольшие сюрпризы. Естественно, так как каждый год мы проводим блиц-конкурс. Цього року тема бліц-конкурсу – соціальна реклама. Кожна з команд у результаті жеребкування отримала конкретне завдання – створити радіо або телеролик чи написати статтю. У нас сам матеріал, що соціальні сети – це не завжди плохо, що в них є дуже багато позитивних моментів, які, наприклад, допомагають людям зараз. Це можна зв'язатися з чоловіком, якщо ви там дуже далеко друг від друга. Про учителей, что, допустим, учителя вот недавно хотят сделать так, чтобы учителя регистрировались ВКонтакте, чтобы сблизиться с учениками. И мы тоже осветили эту проблему, что плохо это или хорошо. Програма фестивалю була дуже насичена. Перегляд та прослуховування передач, майстер-класи від членів журі, творчі зустрічі з відомими журналістами України. Майстер-класи, з одного боку, вони пов'язані з певним вибором себе, пошуком себе в професії. Друге, ми говоримо про безпеку для журналістів, адже, на жаль, в Україні професія журналіста, вона є однією з найнебезпечніших, і тема безкарності за злочини проти журналістів, на жаль, вона є надзвичайно актуальною. Как правильно снять, какие ошибки нельзя допускать, что, где, когда, это все узнала. Родзинкою цьогорічного фестивалю був інтелектуально-розважальний квест «Етюд у темних тонах». Кожній із команд у вечірній час треба було провести розслідування і швидше за конкурентів розшукати корупціонера. Гран-прі фестивалю «Жми на рекорд» отримала телестудія Київського університету імені Бориса Грінченка. Програму телеканалу «Миколаїв» нагородили дипломом за смачне шоу. Фестиваль, на якому ми тільки що перебували, він просто надзвичайно корисний з двох частин, тому що він тематично каже про мій край, а це на сьогоднішній день дуже важливо підняти рівень патріотичного виховання у людей, відновлення того любові до нашої батьківщини, тому що без цього руху в майбутнє у нас немає, а рух в майбутнє роблять молоді люди. Фестиваль «Жми на рекорд» відбувся за сприяння телеканалу «До тебе» та навчального закладу «Донецький обласний дитячо-молодіжний центр». Тетяна Бакоцька, Аліна Ященко. Спеціально для програми «Новий день».